Вітаю, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мій гість сьогодні Володимир Ярмоленко, український філософ, письменник та журналіст, а ще мій викладач. Володимир разом з дружиною також допомагає світові краще зрозуміти Україну. І вже 95 на цей момент випустив подкастів в серії «Ukraine World». Володимире, вітаю вас, щасливий, що ви знайшли час. Добрий день, радий бути тут. Нашу годину пропоную провести так. Для мене важливо спробувати через персональні історії моєї гостя з'ясувати, хто як осмислює і проживає уроки цієї війни, яка йде вже зараз, в процесі, коли вона йде. Наскільки змінився спосіб життя, чи змінився вже спосіб мислення, або як він змінюється. І навколо цього ми спробуємо з вами поговорити. Розпочну з базового запитання, яке я ставлю першим зараз. Який з днів війни для вас був найстрашнішим і чому? Ну, я думаю, що, мабуть, перший. Тому що перший день, 24 лютого, ми живемо в Броварах. В принципі, удар був по Броварах. В 5 ранку ми прокинулись від цього жахливого вибуху, від якого, в принципі, всі підстрибнули. Моя старша донька прокинулася, і ми одразу почали дивитися, що відбувається. І одразу натрапили на цю промову Путіна, значить, жахливо, де він фактично оголошує війну. А потім мене по WhatsApp додали в чат з міжнародними журналістами, де координувалися наші урядовці, ну, буквально одразу. І я бачу, що вони там пояснюють, наприклад, що це ракетні удари. Тобто ми спочатку думали, що це якісь, мабуть, диверсійні групи, які підірвали якісь об'єкти. Потім виявилося, що це ракетні удари. От, ну і ми почали думати, передусім, про безпеку, звичайно, своїх дітей, троє дітей, і про безпеку батьків. Фактично у нас з моєю дружиною Танею, так, двоє і двоє, причому мама ще ногу зламала в мене, ну і думали, що робити в такій ситуації, де у тебе фактично семеро людей, так, ну, за які ти несеш якусь відповідальність. Якийсь час ми провели на дачі під Васильковим, там теж були хороші удари, так, час від часу. І тоді ми зрозуміли, що все ж таки дітей треба вивозити і батьків. От, ми їх вивезли в Кам'янець, тобто ми не одразу поїхали, як дуже багато людей. Ми тут трошки побули, під Києвом трошки попрацювали, але дітей треба було вивозити, ми їх вивезли. Ну, а потім з Кам'янця я їздив туди-сюди, в Київ, з різними вантажами. Тут працював. Ну, тобто ми працювали на такі два основні напрямки – гуманітарний, там гуманітарна допомога і інформаційний. Це наша головна, якби, місія, оскільки ми, в принципі, давно в цій сфері, і у нас було по десятках часом включень, пояснень, інтерв'ю, ефірів на день. Тобто, фактично, ці два місяці ми ось так нон-стоп працювали. А на що схожий цей страх, який ви переживали 24-го числа? Він на щось в житті вашому схожий, на якийсь інший досвід? Ну, я б не сказав, що я б не назвав це страхом. Тобто я насправді така досить товстошкірна людина. Тобто я не переживав якийсь особливий страх. Головний страх в мене, звичайно, щодо дітей, і головний страх – втрати країни. Тобто це не був страх втрати життя якогось. У мене от реально був, можливо, одні, які послідували за цим, коли ми бачили всі ці фактично спроби оточити Київ і так далі. Я думаю, що головний страх був ось цей. Ну, я собі не уявляв, як це, якщо Україна впаде, от що я конкретно буду, який сенс мого життя далі. Тобто я, наприклад, людина, яка абсолютно інтегрована в світові процеси, тобто я думаю, що от уявити собі просто, наприклад, в еміграції. І попри те, що я провів багато свого життя за кордоном і прекрасно себе почуваю, і прекрасно говорю кількома мовами європейськими, я себе складно уявляв
в такій ролі, в ролі іммігранта. Я себе складно дуже уявляю, навіть уявляв в ролі там людини, яка є переміщеною особою. Тому мені було складно навіть в іншому українському місті, тому я знаходив будь-яку можливість повернутися до Києва. Ну, мені здається, ось це. Я би сказав, що кілька думок одразу прийшли філософських, так би мовити. Я все ж таки думаю, що ми маємо продовжувати мислити навіть попри ці обставини. І, можливо, це якраз точка, де мислення і народжується в його зіткненні зі смертю, його зіткненні з можливістю небуття. То одна з думок, що наскільки ілюзорним є індивідуалізм, наскільки ми так повірили в якісь роки, що ти можеш, тобто твій сенс твого життя – це якась індивідуальна самореалізація, це самовираження. Це все зараз дуже ілюзорно, тому що ми розуміємо, наскільки ми залежні від інших, наскільки ми прив'язані до інших, наскільки ми, так мовити, вплетені в ці зв'язки з іншими людьми, і наскільки ми фактично нічого особливого собою без спільноти не представляємо. І мені здається, це було якесь дуже важливе для мене відчуття. Ви знаєте, я взагалі в еміграції у Відні. Я війну на Кіпрі зустрів, і зараз ми з дружиною у Відні на цей етап. І я йшов вулицею, розглядав будинки, і мені стало так паскудно. І я потім в терапії це відпрацьовував. Я відчув себе ніким, ніде, безхатьком, без міста буття. І на секунду я уявив, що так може бути завжди. І для мене це unbearable. Це просто, я плакати зараз хочу. Дуже важко повірити, що моє життя може не мати сенсу. А якщо воно буде не мати сенсу, то тоді навіщо взагалі таке життя? Це зараз мені перегукується з тим, про що ви говорите. І складно уявити життя без України. Як сутності, як нації, як держави, включно звичайно ж, з її фізичними кордонами. Я запитаю вас таку річ, якщо ви не проти. Ви казали колись одну цитату, я зараз її прочитаю. Розуміння себе, своїх думок та емоцій – це завжди розмова. Я пропоную розмовляти вам з класиками, з людьми, яких від нас віддаляють сотні, тисячі років та кілометрів. Чому? Бо найкраще себе розумієш у подорожі, у зустрічі з тим, хто на тебе не схожий. Або попри таку несхожість виявляється дуже близьким. Це ви говорили до одного зі своїх курсів. Я от міркував, як вам в ці дні війни, чи вдається вам читати, зустрічатися з самоусвідомленням через книжки, бо мені взагалі не вдається через художню, наприклад, літературу на цьому етапі. Просто я не можу. Я тільки історичну літературу можу читати зараз. Про війну. Як у вас? Я не читаю зараз художньої літератури, але мені здається, що це погано. Тобто це, мені здається, тут розумієте, в чому справа, що багато у нас дискусій, не те, щоб дискусій, міркування, я це бачу в українському гуманітарному середовищі. Звичайно, всі оніміли. Це зрозуміло. І я думаю, що це оця якась глибина цього страждання з одного боку, з іншого боку боротьби, вона пояснює це оніміння. Але з іншого боку, ти краще розумієш нашу культуру, яка великою мірою така культура оніміння була завжди. І з цим треба щось теж робити. Тобто нам треба вчитися підбирати слова або якісь засоби вираження. Моє переконання, що ми маємо все ж таки виходити за межі цього оніміння. Ми маємо забирати собі слово, ми маємо кричати, ми маємо боротися за це слово, вигризати це право говорити. Це право говорити може бути зсередини себе, може бути в діалозі з іншими. У філософії, в моїй сфері, це передусім, звичайно, діалог, тому дуже багато речей переосмислюєш. І немовби в мене є таке відчуття, що ми немовби, тобто нашого права говорити зараз не може заперечити ніхто. Тепер питання в тому, як ми будемо говорити, так? Де ми будемо знаходити ці слова. І українці зараз цілком сильні для того, щоб кидати виклик
всі традиції світові, інтелектуальні, художні, які завгодно. Ми можемо говорити зараз на одному рівні з давніми греками, наприклад, з давніми римлянами, з французами, з німцями, з ким завгодно. Раніше ми не відчували себе в собі цієї сили, мені здається. Бо ми завжди були якби в ролі таких учнів. Зараз ми все більше цю силу відчуваємо і маємо відчувати. Тому ось таке. З одного боку, без сумніву, це оніміння мені зрозуміле, бо я сам насправді мало що можу зараз сказати, хоча багато є запитів, і я намагаюся якось це формулювати, а з іншого боку, мені здається, що треба боротися за ці слова. А як з онімінням боротися? От якщо ви та інша когорта сучасних українських філософів зараз оніміла, то як же нам боротися тоді за свої слова? Хто нам допоможе? Або хто вам персонально може з цим допомогти? Ну, мені здається, воно буде приходити, воно вже приходить. І хтось пише щоденники, хтось пише такі якісь речі. Є багато українських художників, які зараз творять, і творять абсолютно неймовірні речі. Тут же ж це ж таке, тобто це дуже часто навпаки допомагає тобі цей пережити досвід. Я просто вважаю, що ми не маємо права знову впасти, не те, щоб в помилку, це не можна назвати помилкою, а от в нашу, в принципі, таку, історію, що саме тому через те, що наша історія така посічена цими ранами і цими отворами, саме тому ми знаходили так мало слів для неї, так мало потрібних слів. Мені здається, ми маємо зараз це змінити. Моя дружина Наташа Ткаченко, вона заснувала колись онлайн-галерею сучасного мистецтва «Спільна арт», і вона споглядає, як її художники і художниці змінюються під час війни. І вона, як і ви, каже ту ж саму тезу, що частина з нас здатні, з художників, щось абсолютно неймовірне створювати, а частина оніміла на цьому етапі і проживає війну німою. І тут же ж це ж не звинувачення, це просто такий спосіб переживання цього. І те, що створюють ті, хто можуть створити, воно, як на мене, і як на думку Олі Балашова, в тому числі це тих експертів в мистецтва, яких світ поважає в Україні, українські роботи українських художників зараз про війну і навколо війни, вони фантастичні за своєю силою. І тут, повертаючись до вашої тези про те, що є запит до українського слова зараз і осмислені, то я звичайно ж очікую на те, що це станеться, і погоджуюсь з вами, що потрібен ще час. Оніміння психологічне просто. Потрібен час, поки ми адаптовуємось до цього. Таку тезу хотів сказати. Хочу вас персонально запитати. Ви кажете, я товстошкірий, мені нормально. Я досить швидко адаптувався до того, що відбувається. А яка природа вашої товстошкірості цієї? Що вам допомагає так умовно швидко адаптовуватись до стану війни і вас в ньому? Ні, я не кажу, що я швидко адаптувався, геть не адаптувався. Просто, як би це сформулювати, мені здається, що оце відчуття якесь метафізичне, не тілесне, мені було набагато більш сильне, ніж відчуття тілесне, ніж відчуття там страху від смерті фізичної, чи від ракет, чи від чого. Мені так здається, можливо, я не правий. Можливо, це такий самообман. От. Я насправді, найжахливіше відчуття — це відчуття, що ти не на своєму місці, що ти не можеш себе знайти, що ти не робиш не робиш достатньо. Так, оце відчуття, що ти завжди не робиш недостатньо для перемоги, для ще чогось і так далі. Оце відчуття, насправді, з ним теж треба боротися, тому що гризти себе немає сенсу. Я знайшов для себе такий рецепт, що кожен твій день має приносити дуже практичні результати. Або фізичні якісь результати, ти щось
пішов, що комусь допоміг, щось привіз, комусь щось організував і так далі, або якісь нефізичні результати, тобто там інформаційні результати, так? Тобто кожен записаний подкаст, кожне дане інтерв'ю, кожне там іноземне медіа, кожен есей для іноземних медіа, який має велику аудиторію, який є якоюсь краплинкою в те, щоб люди щось зрозуміли, це важливий результат. От будувати свій день таким чином, щоб він мав такі маленькі конкретні результати. І це дуже важливо. Мені прикро, що зараз дуже багато таких людей проєктують свої емоції проти своїх. Тобто є оце накопичення якогось негативу, якогось гніву, і цей гнів спрямовується, оскільки не у всіх є можливість спрямувати його проти ворога, він спрямовується проти своїх. Ну, тобто оці негативні емоції, які люди мають щодо ворога, так, не всі мають можливість їх втілити у постріл, наприклад, чи в якийсь залп і так далі, фізичний, так, який принесе ворогу смерть. І тому люди шукають все ж таки, а на кого це спрямувати. Це дуже небезпечно, мені здається, і це не потрібно. Це забирає купу енергії, і це фактично така маленька громадянська війна проти своїх, проти тих, хто, на твою думку, щось неправильно зробив, десь не там опинився, щось не так сказав і так далі. Я би от дуже застерігав від цього. Мені здається, що є купа речей, на яку ти можеш спрямувати свою енергію, і вона буде набагато кориснішою. Але ж людина може не знати про це, знаходячись в стані, коли проєктує це своє переживання. Яким способом ми можемо до неї або до них достукатися? Ну, я давно написав ще перед цією повномасштабною війною есей «Ворог не тут». От мені здається, треба постійно це відчувати. Ворог не тут. Ворог – це росіяни, це російські солдати, це російські пропагандисти, це весь оця армія, яка нам протистоїть, різних людей, не тільки солдатів, так? А от воювати проти людей, які тут, по цей бік фронту, роблять багато, просто тобі здається, що вони роблять не те, чи неправильно, чи ще щось, чи мають якісь не такі погляди, дехто вважає, що ці погляди занадто радикальні, дехто вважає, що ці погляди занадто ліберальні, і так далі, і так далі. Ми це бачимо скрізь в Україні. Я просто закликаю від цього якось свою енергію кудись в більш конструктивне русло спрямовувати. Про конструктивне русло. За цей час настільки феноменально помітним є те, які ми, українські волонтери, і кожен мій гість, ви в подкастах кажете, та Боже, це видно, наскільки волонтерський рух просто неймовірний. І для мене цікаво, як можна осмислити цей феномен волонтерства під час цієї повномасштабної війни зараз. Як ви його можете осмислити? Ну, Україна – це передусім суспільство, і це вже в другу чергу держава. Наше суспільство зіткане, в принципі, з таких європейських моделей, тому що, як на мене, наприклад, поняття «громада», яке дуже любив Михайло Драгоманов, так, як відомо, і взагалі його коло, воно насправді у Драгоманова це чіткі коріння з античними джерелами. Тобто Драгоманов як античний історик античності, Греції, Риму, мабуть, дуже добре це відчував. І коли почитаєш, як Драгоманов визначає слово громада, як Арістотель визначає поняття поліс, то дуже багато спільного. Отже, мені здається, що оця от лінія українців, тобто спирання на громади, спирання на якусь локальну ідентичність, на локальну спільноту, на горизонтальні зв'язки, вона нас якраз і дуже сильно підтримує в цьому. Нам, на відміну від росіян, нам не потрібна вертикаль, нам не потрібен цар, нам не потрібен генсек, щоб сказати нам, куди йти. Мені здається, те саме ми зараз бачимо і в армії, наскільки різні ми бачимо публікації, як децентралізовано працює наші збройні сили, наше військо, але так само і з волонтерами. Так? Тобто це такий дуже броунівський рух,
От в мене в телефоні купа якихось контактів, які якось записані. Тобто це люди, яких я бачив там один раз в житті, з якими ти перетинаєшся. От для того, щоб комусь щось передати вантаж, вони повезли його далі, і так далі, і так далі. От, і мені здається, це велика сила українського суспільства. Це певний анархізм, але такий позитивний анархізм. Так? Тобто анархізм не в сенсі того, що немає архе, що немає там порядку, а в тому сенсі, що немає єдиноначалля, так? Тобто єдиного архе, єдиного можливого правильного рішення чи правильного цього. От в цьому сенсі так, тобто таке українське суспільство завжди таким було. Це його ейдос, і воно завжди таким залишиться. Треба просто розуміти, що коли ми після перемоги будемо думати, яке суспільство нам будувати, не треба думати, що ми маємо копіювати з чогось там, з Австрії, з Фінляндії, з Швеції. Нам треба завжди розуміти, що це суспільство завжди буде таким хаотичним. Це буде завжди суспільство мурашник. І ми маємо зробити так, щоби цей мурашник запрацював максимально витягти з нього позитиву і дати йому мінімально принести собі шкоди, бо він теж може приносити собі шкоди. Наприклад, ми не маємо затискати його в якісь гіперправила. Я вважаю, що от моя давня ідея, що ми не маємо копіювати Європу правил. Ми не маємо переносити сюди всі можливі правила Євросоюзу. Це великий капкан. Тут ми можемо просто загрузнути. І ми вже загрузаємо до певної міри. Нам треба якусь свою Європу винайти, якусь таку своєрідну Європу. Тобто Європа, де більший акцент буде на свободі, ніж на правилах. Це таке нелегке завдання. Ви бачите, три тези у нас є про те, в чому ми можемо створювати щось нове. Те, що я читаю і чую від військових аналітиків, це те, що ми, Україна, надалі вже зможемо бути тією країною, яка створює наратив, що таке сучасні вдалі військові дії і сучасна вдала військова доктрина. Це одна частина. Друге, ми з вами говорили про те, що світ очікує на те, щоби Україна проявлялася через мистецтво, через слово, через свою філософію, і ми можемо бути тими, хто, нехай це буде трендсеттер там на якийсь час, і мати свою унікальну історію. І третє, зараз ми з вами прийшли до частини, що ми можемо створити, не копіюючи, а синтезувати з того, що є, осмислити свою політичну і суспільну угоду. І вона може стати прикладом. Я правильно вас зрозумів? Ну так, певною мірою, тому що, наприклад, європейське суспільство побудовані на думці, що безпека завжди гарантована. Причому будь-яка безпека, військова безпека, соціальна безпека і так далі. Якщо тебе звільнили, ти маєш в успішному європейському суспільстві класну подушку безпеки, маєш якусь допомогу і так далі. У Україні ніколи такого не буде. Не треба сподіватися, що тут таке буде і що тут таке треба будувати. Так? Україна настільки напилася цього соціалізму, що нас дуже сильно несе в зворотньому напрямку. І в чомусь, можливо, це погано, а в чомусь, можливо, це і добре. Оце відчуття, що ти покладаєшся на себе, ти покладаєшся на своїх, ти покладаєшся на свою громаду, а не на якісь там міфічну державу. Ну, воно, мені здається, це буде з нами жити ще довго. Але державу треба все одно будувати. І передусім я вважаю, що Україна має буду присутність держави має бути передусім в безпеці, в безпековому секторі, в військовому секторі. Тобто, на відміну від Австрії, в якій ви зараз перебуваєте, де держава мінімально присутня в військовій сфері, максимально в економіці, у нас все має бути навпаки. Держава бути максимально в безпеці, в Збройних силах,
і так далі, і мінімально в економіці. Тобто дати людям максимальну свободу підприємництва. Так само, можливо, і в освіті це має стосуватися, і, можливо, деяких інших сфер. Тобто це дуже цікава, насправді, дискусія. Тобто наша Європа може бути такою Європою навпаки, перевернутою пірамідою. Частину про освіту я також хотів з вами спробувати трохи пообговорювати. Ви продовжуєте викладати, ви викладачем залишаєтесь. Я маю надію, що ви будете надалі викладати. Чи зараз ця війна створює можливості до якихось особливих реформ в освітньому процесі в Україні? Незворотніх, таких, про які ви давно мріяли? Як скористатися таким шансом? Ну, у нас же ж університетів немає, на відміну від деяких винятків. І це пов'язано було з тим, мені здається, що в певний момент просто цей освітній бюджет почали розмазувати по цих всіх закладах, які називалися національними університетами і так далі. Мені здається, в освіту треба теж максимально впустити якийсь елемент свободи. Можливо, дати можливість створюватися якимось унікальним університетам, експериментальним університетам, які будуть незалежні від Міністерства освіти, від держави і фінансово, і в програмах, і так далі. Треба відкрити можливість для таких от університетів, які будуть будуватися як американські університети, через ендаументи, через меценатство і так далі. І подивитися, що з цього буде. Мені здається, що з цього може бути дуже цікавий якийсь процес. Можливо, держава зможе потім взяти за основу якісь моделі і розвивати. В Україні дуже би потрібно мати, там, я не знаю, 10-20 таких потужних університетів. Можливо, в кожному облцентрі такий потужний університет. Та? Ну, можливо, не 10-20, можливо, 50. Але у нас же ж їх набагато більше нещодавно було. Їх там трішечки поскоротили, але все одно воно залишається. Тобто більше удар на якість, а не на кількість. Мені б це було б дуже цікаво подивитися на ось це. Далі, ми в освіті дуже сильно пішли в такі, знову ж таки, в регуляцію. Люди подумали, що от ми візьмемо європейські правила, накладемо їх на український ґрунт, і буде все добре. Але питання ж не в правилах. Питання в тому, наскільки ти можеш стимулювати творчість, наскільки ти можеш стимулювати якісь проривні речі, наскільки ти можеш забезпечувати максимум свободи для дослідників, для науки. Наскільки ти взагалі можеш стимулювати науку як таку, як ідею приросту знань. У нас мало цього, мало таких стимулів. У нас від викладачів вимагають, скажімо, репродукції знань, ніж продукування знань. От. Тобто, я думаю, що ця сміливість, яка є у нас на полі бою, вона має прийти до нас і в усіх інших сферах. Певною мірою ми маємо не боятися експериментувати. Ми маємо не боятися ставити якісь високі цілі перед собою. От. А що означає для філософа не боятися зараз? Ну, для філософа це можуть означати різні речі, але без сумніву не боятися кидати виклик авторитетам. Так? Тобто для української філософії це дуже важливо. Ми певною мірою, в радянські часи ми були залежні від російських авторитетів, в пострадянські часи ми почали бути такими самими залежними від іноземних авторитетів. А з авторитетами треба боротися, тобто їх треба щось приймати, щось не приймати, кидати їм виклик. Так. І от коли ми перестанемо цього боятися, ну це не те, щоб страх, це певно такі внутрішні обмеження. А тоді у нас буде все набагато цікавіше. Я до персонального, якщо ви не проти, повернуся до вашого персонального. З моменту війни ви розказали, як ви зустріли війну, набір певних кроків, які ви здійснили, і на що схоже ваше життя після того було, і що вам складно себе уявити не вдома. А зараз, коли ви вдома, наскільки змінився ваші звички,
щоб порівняти з тим, як було до 24 лютого, і зараз. Які війна внесла корективи у ваші персональні звички? Ну, це для мене це нон-стоп робота. Тобто, це зранку до вечора, до пізньої ночі, це нон-стоп робота. Тобто, ти не нормуєш далі свій час, ти не відмовляєш жодному запиту на інтерв'ю, ти не відмовляєш жодному там запиту на якусь допомогу, інформаційну участь, складання якихось текстів і так далі. Тобто, ну, передусім так, але з іншого боку, є ж інші ролі, які залишаються. Є роль викладача, з якою я зараз дуже погано, на жаль, впораюсь, тому що, ну, немає сил, чесно кажучи, і немає такого інтелектуальної такої навіть здатності продовжувати читати лекції, але треба, не тільки тому, що це потрібно в навчальному процесі, але й тому, що має бути от такий от, ця війна має також стимулювати нас, знову ж таки, переосмислювати багато речей. Тема імперії. Сьогодні, зараз в мене курс філософія політики. Тобто це якраз та сфера, де мають працювати український мозок для того, щоб переосмислювати ці речі. Просто часу на це, на жаль, мало. Плюс гуманітарна робота, ну, гуманітарна, плюс інформаційна робота, плюс діти нікуди не ділися і так далі. Тобто це таке, ти проживаєш три життя одночасно, я би так сказав. Ну і, звичайно, психологічно, емоційно це все дуже складно. Ось про це хотів сказати. Ось склянка, вона менше, ніж наполовину порожня. А як віддавати від себе, коли ваша склянка вже наполовину порожня? Де ви берете енергію? Що вас може підтримати? Тому що це гіперскладно, де ми не знаходились. Ми всі травмовані цим, звичайно. І там ви 24/7 працюєте. Як ви набираєте сил? Що вас підтримує? Ну, я все одно порівнюю себе з нашими героями на лінії фронту і вважаю, що мій внесок насправді дуже маленький. Тому в мене постійно, як у дуже багатьох, оце відчуття, чому я не там, а тут, наприклад. І, ну, відповідь, яку я собі знаходжу, це відповідь, що я в цій сфері, де я працюю, просто ефективніший. Просто приношу більше користі своїй країні. Мене це тримає. Тобто, у мене оце відчуття, тобто, всі інші мотивації, наприклад, які були до цього повномасштабного вторгнення, у мене було дуже багато індивідуальних, звичайно, мотивацій, як і кожного з нас, самореалізації. Вони всі, насправді, на другому плані. Тобто, не всі перестали грати роль. Єдине питання, яке я ставлю, це яку користь я зараз можу принести своїй країні. Ну, і це без всякого кокетства. І я не вважаю, що користь, яку я приношу, вона якась велика. Порівняно, знову ж таки, з тими, хто на фронті. Але що можу, те роблю. Мені видається, що не можна буде порівняти користь, яку приносять бійці на фронті, І ми з вами в тилу. Персонально ви, персонально я, інші. Ми сьогодні з дружиною про це дискутували. Я чую, як шириться розмова в нашому українському соціуму про те, що хтось більше зробив для перемоги. І я турбуюсь про це, тому що це ж якраз роз'єднуюча частина. І ця вина про те, що я не там, а тут, і роблю менше, хоч і домовився з собою, що я буду, як ви кажете, буду робити кожен день хоч щось на благо. Все одно культивується історія, хто зробив більше, або хто робить більше. Давайте спробуємо подумати про це. Як з цим бути? Як цьому не дати загнити? Це хороше питання. Мені здається, що воно все одно буде. Ми нічого з цим не зробимо. Тому що людина в тилу буде відчувати провину перед людьми на фронті, люди на фронті будуть відчувати провину перед побратимами, які загинули, люди, які поїхали, будуть відчувати провину перед тими, хто залишився і так далі. З цим нічого не зробиш, як на мене. Мені здається, що треба просто розуміти, що це все єдиний організм. Так? Тобто, без того, що, наприклад, те, що люди роблять з
МНС, витягаючи людей з-під завалів. Ми не зможемо, українці не зможуть рятувати життя. Без того, що люди просто працюють на електростанціях і забезпечують світло, що люди просто якісь возять якісь вантажі в своїх машинах, доставляючи їх до магазинів. Без цього всього не буде працювати. Тому, в принципі, зараз є ця кампанія в Україні про те, що моє призначення, от я виконую своє призначення просто працюючи в тилу. Мені здається, це дуже важливо. Просто кожен має себе собі задавати питання, що я зробив для країни, що я зробив для перемоги, що я зробив для того, щоб світ дізнався про це. Це моя ділянка. Оце відчуття такої кожної маленької крапельки, мені здається, воно має бути. Тобто, якщо його немає, то це погано. Тобто, має все одно бути оцей момент, і у кожної людини є різні обставини, але просто задавати собі питання, що я зробив для цього, мені здається, це дуже важливо. За декілька хвилин ми перейдемо до якраз того, що ви зараз робите для України, а зараз хочу поставити запитання про осмислення того, що відбувається, про війну, як осмислювати війну. От як людина може осмислювати війну, це перша частина, а друга, як ми, як нація, з чого розпочати осмислення війни? От науковці зібрались, ви зібрались, інші філософи зібрались. Сідайте і домовляйтесь. Так, давайте, от ми перемогли, давайте осмислювати нашу перемогу. Як це зробити? Мені здається, що війна ставить тебе перед найбільшим викликом життя, да? Перед смертю, і перед постійною смертю, і випадковою смертю, і жахливою смертю. Тобто це оцей межовий стан, про який все 20 століття говорило. І це насправді цей стан, в якому ти вперше розумієш, що таке життя. Так? Тобто оця скінченність людського буття, як на мене, вона є єдиним вікном в нескінченність. Тобто ми переживаємо нескінченність через скінченність, і ми переживаємо вічне життя через досвід смерті. Отака особливість людської природи. І багато суспільств, без сумніву, втратили цей зв'язок. Тобто суспільство захищене, воно втратило оцей межовий досвід. І слава Богу, завдяки цьому люди є там щасливі і прекрасно живуть, але в певний момент ти розумієш, що їм чогось бракує. І коли цього бракує, суспільство починають просто божеволіти. І це, мені здається, те, що відбулося в багатьох демократичних суспільствах. Вони почали просто божеволіти, вони почали займатися абсолютно якимись дрібними речами. І вони почали шукати цю велику ідею знову. Цією великою ідеєю стало спасіння планети. Це добре. І вони молодці, бо вони розуміють, що людина не може вижити без великої ідеї. Якщо в неї забирати велику ідею, тоді вона просто потоне в якійсь демонології. Це нас відрізняє від тварин, мабуть, тому що тварини можуть бути людяними, можуть бути прекрасними і без великої ідеї. А люди без великої ідеї стають чимось набагато нижчим, ніж тварини, як на мене. А у нас воно якби є останні дуже багато років. І це відчуття крихкості буття, крихкості цивілізації, крихкості життя, мені здається, що воно дуже важливе насправді. Воно дуже важливе, і воно має бути оцим першим кроком до розуміння, що з нами відбувається. І воно от в цьому, от ви спитали, де шукати ці слова, я би їх шукав ось там. Тобто там, де приходить жах, там може прийти і щось велике. Недаремно християнська релігія все ж таки про це говорить, так? Про те, що ти для воскресіння маєш спуститися в пекло в певний момент.
От. А далі, ну, звичайно, геополітично ми маємо це переосмислювати. Що сталося, як це сталося, що цей новий фашизм, рашизм повернувся. І мені здається, одна з рефлексій дуже важливих, що не треба мати ілюзії щодо морального прогресу людства. Ніколи його не було, ніколи його не буде. Жан-Жак Руссо був правий, технічний прогрес не веде до морального прогресу. А європейський світ, західний світ, він ж був впевнений, що веде, що от роздай людям по смартфону, і вони стануть моральнішими і гуманнішими. А це неправда. Не стаємо ми моральнішими і гуманнішими, тому що є щось незмінне в людській природі. І це теж нас має тримати на стрьомі, так би мовити, тому що в певний момент цивілізований світ подумав, що все, що ці злочини минулого, вони вже не повторяться. І досить сказати never again, так би мовити, магічно так зачаклувати це зло, і воно ніколи не вийде на поверхню. Виявляється, що виходить. У своїх подкастах і у вас Реклайн ви також про це говорили. Якраз зараз перейду до того, що ви робите для щодня на благо України. Ви з дружиною записали 95 подкастів англійською мовою, а наскільки розумію, дружина, що робить різними іншими мовами, французькою, наприклад, для англомовних. Поправочка, Андрій, поправочка. Поправочка, це не ми з 95, це Ukraine World існує давно, от, і подкасти ми запустили десь в 16-му, десь в 17-му році. Це від того моменту, тобто ми там рухалися набагато повільніше. Але зараз від початку війни, здається, 28, десь 28, тобто фактично один епізод на 3 дні, десь так. Я вам дякую за уточнення. І те, що ви робите, привертає велику увагу у міжнародних ЗМІ, б, у звичайних людей, які не є ЗМІ, які досліджують, де взяти інформацію. Ваш твіттер стає гіперпопулярним, ви були у Ezra Klein, вас цитують здоровенні міжнародні медіа, і ви робите щоденну таку роботу з дружиною. Я що помітив, коли я спілкуюся ось тут в Європі з журналістами, і не з журналістами. Я бачу різні наративи. Наприклад, так було і на Кіпрі, так тут в Австрії є. Чому ви не помиритесь? Нащо кров? Ми ж тут ми вас любимо, ми дуже проти Росії, проти війни, в першу чергу. Але віддайте їм щось. Віддайте їм щось, нехай просто не буде війни, нехай просто не буде крові. І ми маємо щоразу спокійно історію України 101, як то кажуть, розповідати, чому так, там, я так думаю, чому так неможливо. Що вам вдалося, знаєте, як таку абетку для журналістів придумати, які 3-5 сентенцій потрібно казати на такі речі міжнародним оглядачам, щоб вони краще нас зрозуміли. Нехай це буде звичайний європейці, який не є журналістом, і журналіст. Ну, коли нас просять віддати щось, треба пропонувати віддати, наприклад, якщо француз просить, то давайте Ліон віддамо, нам не жалко. Давайте віддамо, хтось пожартував, давайте озеро Комо віддамо, де вілла Соловйова десь там. Так? Мені здається, що головне, це, звичайно, такий чорний жарт, головне це... Ну, є такий стереотип, що це українці воюють з росіянами, що це якась братобивча війна і так далі. Це не українці воюють з росіян, це росіяни воюють з українцями, це росіяни прийшли на нашу землю. Війна йде на територію України, гинуть від гвалтувань українські, або страждають від гвалтувань українські жінки. Українські солдати не йдуть в російські міста гвалтувати російських жінок, вони не влаштовують там якісь тортури. Так? Тобто це однозначно односпрямована війна. І те, що ми пояснюємо, так, з одного боку з дружиною, з іншого боку з нашою командою Ukraine World, це кілька моїх чудових колег з інтерв'ю з України, які працюють нон-стоп так само разом зі мною. І їхня велика заслуга в тому, що нас зараз читають мільйони.
людей, то мені здається, що ну, головний наш меседж – це те, що Росія так на цьому не зупиняється. Так? Тобто російський зараз наратив – це фактично країна без кордонів. Як Путін сказав одного разу, кордони Росії нігде. І оце відчуття, що це нігде, так? І що це прагнення насправді, це така динаміка, динаміка розширення, динаміка експансії. Вона ж сформульована росіянами дуже багато разів. Вона сформульована Сурковим, коли він говорив про експорт хаосу, що Росія виживе тільки тоді, коли вона буде експортувати хаос, бо інакше цей хаос зайде в саму Росію. Вона сформульована тим самим Путіним, вона сформульована офіційно росіянами, які сказали, що безпека Європи має триматися на двох основах. Одна основа американська, інша основа російська. Що це означає? Це прагнення повернутися в 45-й рік. Так? Тобто прагнення забрати собі пів Європи. Якщо ми їм віддамо сьогодні наші території, то через 10 років вони заберуть якісь інші території. І, на жаль, це треба, з цим треба дуже багато працювати, тому що нещодавно була стаття Юргена Хабермаса в Süddeutsche Zeitung, відомий дуже німецький філософ, який нібито все правильно пише, а нібито і неправильно. І фактично іде теза така, що ми не можемо дати Україні можливість програти цю війну, але ми не можемо дати можливість виграти теж. Тому що тоді Росія програє, і вона буде, значить, розлючена, і кине ядерну бомбу. Але виникає питання, а хто вирішує, коли Росія кине ядерну бомбу? Це ж сама Росія буде вирішувати? Чи хто це буде вирішувати? Тобто фактично європейці віддають це рішення цьому божевільному режиму. Окей, якщо Україна, наприклад, уявімо цю історію, вона не виграє цю війну, і вони подумають, що окей, Путіну віддали там Приазов'я, Причорномор'я. А що нам дає гарантію, що Путін далі не попре? Що нам дає, не дає гарантію, що Путін, відчувши цю силу, не скаже, так, хорошо, тепер ми маємо і НАТО атакувати, Україна ж так і так воює зі зброєю НАТО, давайте і НАТО проатакуємо. Оця якась ілюзія, думка про те, що ми можемо законсервувати цей конфліктик, так, і знову ж таки Росії щось віддати. Треба думати набагато, треба вже нарешті почати думати, що у Росії забрати, а не те, що їй віддати. Це хороше розгортання, це контрнаратив, я би так сказав. Мені подобається, як ви про це думаєте. Хочу запитати наступне. Якщо ви робите раз на три дні подкаст, тематика у вас навколо військова, як актуальна, так і, я б сказав, така стратегічна. Ви працюєте з дружиною зі своєю під час війни. В мене тут практичне запитання, вибачте, якщо воно занадто персональне, як це впливає на ваші сімейні стосунки, на ваші ролі чоловіка і дружини, те, що ви ще і працюєте разом зараз на благо України? Як ви домовились? Ну, ми завжди так, у нас завжди так відбувалося. Ми вже 22 роки разом, тому з Тетяною ми давно... Ну, по-перше, у нас перед тим був такий культурний подкаст, культ-подкаст, який зараз на паузі, бо це подкаст про культуру української мови. Ми впевнені, що ми до цього повернемося теж. От. Ну, це тільки допомагає, бо відчуваєш, що все домогосподарство працює на благо країни, навіть, там, я не знаю, навіть діти, які сплять в цей час і не заважають записувати подкаст. Я зрозумів. Також декілька речей про те, що оголилося найбільше зараз у людей, які вас оточують. Нехай це будуть близькі друзі або знайомі, недалекі. Які риси оголилися найбільше, якщо ви їх помічаєте? Який ціннісний каркас оголився найбільше? Я захоплююсь тими своїми знайомими, які зараз взяли в руки зброю. Я просто захоплююся ними. Таких немало.
немало. І я слідкую за ними, зв'язуюся з ними, там, кидаємо їм гроші, деяким намагаємося, ну, думаємо, що привозити, що замовляти і так далі. От, це, звичайно, неймовірні речі, які трапляються з людьми. Але так само дуже багато в волонтерстві людей, дуже багато в цих процесах. Водночас я бачу все одно ці якісь і негативні речі теж. Тобто я бачу в тих своїх знайомих, яких немає особливого приводу до якоїсь... Ну, нестриманості емоційної, вона, на жаль, проявляється в різних ситуаціях. Але це і у мене проявляється, і у всіх у нас проявляється. Тобто до цього я пропоную ставитися з розумінням. Ми живемо звичайно, дуже ми непростий зараз... час. Да, зараз ми всі такі на кінчиках пальців ми ходимо по лезу скла і Треба бути ніжним до один до одного, та? І намагатися ці емоції, які виникають, якимось чином обіймати їх, якимось чином їх пригашувати. Володимире, а що за цю війну ви вже встигли про себе дізнатися, знаєте, як оновили прошивку собі, або дізнались про себе, о, а я ще й такий, або я можу це, або я це не можу? Не знаю, складно сказати. Поки що я не зміг піти на фронт. От. Це поки що проблема для мене велика, психологічна. Ну, є купа виправдань, передусім троє дітей і так далі, але я знаю людей, яких мають більше дітей, які пішли на фронт. Тобто, мабуть, це не виправдання. Ну, поки що мені складно з цим. Та, складно впоратися з цим, скажу відверто. Можливо, колись це зміниться, і я таки піду на фронт, або навпаки змирюся з цим, що це не відбулося. Бо, ну, хочеться, ну, передусім хочеться бути корисним, так? І намагаюся бути корисним там, де я є. І на завершення, хто, на вашу думку, сьогодні герой? І хто може бути героєм, а хто не є героєм? Ну, я думаю, герой – це той, хто... якимось чином в цій формулі життя і смерть задіяний. Тобто, або людина, яка ставить найцінніше, що в себе є, своє життя, або одне з найцінніших під ризик, або витягує чужі життя, так, і рятує їх. Я думаю, ці люди, передусім, герої. Тому, наприклад, є таке поняття інформаційний фронт. Я вважаю, що те, де я працюю, не є фронтом. Це інформаційна ділянка, дуже важлива. Але фронт – це там, де великий ризик. Ти можеш бути корисним, але не ризикувати. Так? І тому, мені здається, ті люди, які ризикують своїм життям, без сумніву, це герої. Так? Володимире, я вам дуже дякую за ваш час. Хочу сказати, щоб наші слухачі та глядачі обов'язково підписалися на подкаст Ukraine World, ділилися ним з зарубіжними їхніми друзями, англомовними, франкомовними, ну, про що англомовними, підписалися на ваш Twitter, обов'язково на вашу Facebook-стрінку і, якщо хочуть, на сайт. Якщо наші слухачі і глядачі здатні зараз читати, будь ласка, читайте роботи Володимира Ярмоленка «Плинні ідеології. Далекі близькі». Ловець океану, оповідач і філософ. Ви слухали та дивилися подкаст «Як ти думаєш?». Дякую, Володимире, і до зустрічі. Дякую вам, Андрій. Дякую дуже.